Питання наявності пального та його вартості є кісткою в горлі для будь-якої влади, пише на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України Василь Петьовка. У довоєнному 2021 році з Білорусі та Росії в Україну надходило більше половини усього дизеля та бензину. У цілому ж імпорт нафтопродуктів покривав 80% наших потреб. Коли доступ до імпортного пального зупинився, уряд розраховував на те, що його нестачу можна буде замінити збільшенням поставок із Європи. Проте цей напрямок виявився майже мертвим. До України з країн ЄС майже ніхто і ніколи не постачав пального. Є проблема із залізницею, наявність бензовозів тощо. А попит в силу ситуації виявився шаленим. До війни Україна фактично споживала 1 мільйон тонн бензину, дизелю та скрапленого газу кожного місяця. Нафтопереробна інфраструктура ЄС не була готова до таких обсягів. У свою чергу, державне регулювання цін в Україні призвело до того, що деякі мережі вимушені були закуповувати пальне за ціною вищою, ніж дозволено продавати. Це спричинило спекуляції з так званим преміум пальним та ускладнило життя учасникам ринку та українцям. Так, середня вартість літра дизелю в Польщі становить 7 злотих, тобто в районі 50-52 гривень на різних АЗС. Це реальна ринкова ціна роздрібного продажу європейського дизелю. Саме тому сьогодні уряд відмовився від опції держрегулювання ціни. Крок вимушений та необхідний. Треба бути готовим, що попереду нас очікує зростання цін на паливно-мастильні матеріали. Це знизить попит на пальне, проте сприятиме насиченню ним ринку. Однак завдяки цьому найближчим часом країни ЄС адаптуються під потребу вироблення необхідних обсягів, які можна буде продати Україні за ринковою ціною. А перспектива вирішення питань з оперативним пропуском бензовозів на сусідніх митницях та модернізація залізничної логістики дозволить збільшити партії постачання. Все це створюють умови для того, щоб ринок сам збалансувався у питанні ціни та наявності бензину та дизеля, відповідно до попиту та економічних реалій у світі.